Майже 7 мільйонів євро Росія повинна заплатити Нідерландам за арешт 2013 року голландського судна Arctic Sunrise, яке використовували екологи організації Greenpeace. Про це повідомило російське видання Коммерсант. Учора постійна арбітражна палата в Гаазі визнала Росію винною у порушенні конвенції ООН і просудила виплатити голландцям компенсацію. Нідерланди спочатку вимагали більшу суму, але її зменшили, коли Москва зняла арешт судна. Нагадаю, 2 роки тому екологи, протестуючи проти видобутку нафти в Арктиці, прикували себе до плавучої платформи «Газпрому». Росія затримала не лише грінпісівців, але також весь екіпаж та сам корабель.